Майже 70% препаратів, які призначають медики, не мають лікувальних властивостей. Більш того, вони можуть нашкодити та призвести до ускладнень. Як говорить головний імунолог області Галина Грановська, сьогодні є певні протоколи, за якими мають лікувати гострі респіраторні захворювання, але на превеликий жаль, лікарі їх не дотримуються. Наша задача зараз якось зробити якийсь алгоритм, протокол. Вони існують, ці алгоритми, протоколи, і довести до відома лікарів, широкого загалу лікарів, з тим, щоб вони не призначали того, що не треба, щоб вони розуміли, що власне відбувається при ГРВІ і чому треба призначити такі ліки і чому абсолютно не треба призначати купу інших ліків, які не діють просто при цій хворобі. Такий семінар ініціювали управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради та громадська організація «Щасливе материнство». Подібні заходи проводять не вперше. Щоразу обирали тему, яка в першу чергу цікавить батьків. В рамках нашої хмельницької ініціативи лікарсько-пацієнтської «Крок назустріч» ми проводимо вже четвертий семінар в цьому році. Сподіваємося, що наступний буде більш плідний, і останній семінар буде про гострі респіраторні захворювання. І ми от сьогодні будемо говорити знову ж таки про те, що доказова медицина на сьогоднішній день існує, є доведені методи лікування. Досить часто між пацієнтом та лікарем виникають спірні питання, а проведення таких заходів дає можливість досягти компромісу. Такі зустрічі громадських організацій, лікарів і пацієнтів надзвичайно необхідні в теперішній час, тому що це наближує розуміння людьми проблеми, це наближує діалог лікарів, пацієнтів і громадських організацій. І сьогоднішньою темою є профілактика і лікування гострих респіраторних вірусних захворювань. Тобто це захворювання, яке найбільш актуальне в такий період. Подібні заходи проводитимуть і надалі. Наступний семінар запланований відразу після новорічних свят.